Своєму духовному розвитку отець Лука спершу за все завдячує своїм батькам. Родина була багатодітна та релігійна. Саме батьки навчили його шанувати ближнього, та саме через них відбулось його втаємничення в християнство. Батько об'яснував нам писання, батько об'яснував нам деякі вчинки нашої історії, сварки між нами, які ми мали. Помагав нам, питав, як в школі, труднощі, які ми маємо, але не тільки в навчання, а в відносинах між людьми. Коли, я пам'ятаю дуже добре, що коли у нас були сварки, це був момент особливий, щоб просити пробачення і примирятися. І майже завжди так вдалося. Вже в 15 років він зрозумів, де хотів би навчатись. Вирішив вступати до семінарії «Redemptoris Mater», яка готує священників для служіння в різних країнах. Але остаточно вирішив стати священником лише на сьомому році навчання і жодного разу ні на хвилину про це не пошкодував. Так само, як і про те, що доля його закинула саме в Україну. Коли я вирішив піти в семінарії, скажімо так, Бог доторкнув мене, я дав свою згоду церкві, кажучи, що я хочу піти в семінарії, щоб готуватися, щоб бути пресвітером, священником для нової евангелізації. І люди, які знаходяться в цій неукатекуменній дорозі, чоловіки, які хочуть піти в семінарі, зазвичай вони йдуть в такі семінарі місіонерські. Коли посилали мене на Україну, бо жеребом, витягали жереб, я попав в жереб в Києві, тоді була єдина семінарія, яка повставала тоді. І я був посланий в Київ жеребом. Я приїхав тут і навіть не знав, що існує така Україна, чесно. Спочатку вчився в Польщі, згодом в Україні. Вільно володів українську після року навчання в семінарії в Києві. Після закінчення навчання 2,5 роки провів у Донецьку, потім у Житомирі. Після цього його направили до Мукачева. Зараз отець Лукас несе свою особливу місію в костелі Святого Мартина. Передусім я проповідую на вулиці. Це місія, і є місія до людей, передусім, які не ходять в церкві. Взагалі, місія для всіх, навіть ті, які ходять в церкві, ті, які хочуть приближатися до цієї дійсності. Да? Але вона є, передусім, щоб кликати людей, які не ходять в церкві, люди, які мають якесь випередження до церкви, тому що є такі люди, да? Вони добрі волі мають, добрі наміри мають. Ну, вони мають якесь випередження, що вони не можуть входити в храм. І ми послали до цих людей. Але я як священик теж допомагаю іншим священикам, замінюючись їх на служби, тут теж відправляю службу. Хоч народився отець Лукас і в далекій Бразилії, каже, Україна стала для нього другою батьківщиною. Я на Україні 17 років живу. І я приймаю це все як моє вже. Я не бачу так сильно велика різниця Бразилія, України зараз. Да? Але те, що мене шокувало, я не пам'ятаю. Коли я був в Польщі, мені дуже хотілося приїхати на Україну, бо я від початку був посланий на Україну. Я в Польщі, можна казати, що я там отримав цей шок культури. У нас завжди сонце, у нас люди веселі, сміються. Говорять голосно. Коли я приїхав на Україну, я не мав цей шок культури. Мені все сподобалось. І люди були приємні для мене, їжа. Зараз церква готується до святкування Великодня. За словами отця Лукаса, відмінність у традиціях святкування між Бразилією та Україною існує. Приміром, там не печуть паски та не фарбують писанки, але так само правлять служби та прославляють Господа. Наше святкування Пасхи є вся ніч ночування. Ми приходимо на Пасху і ми слухаємо Слово. Ми відповідаємо на слово з Біблії, яке говорить. Да? Я можу все це об'яснити словами. Є дуже багато читань, які ми слухаємо, які потім ми відповідаємо на це читання. І говоримо, як це слово доторкає нас, це щось дуже живе. Потім є передання віри дітям, так як казав, що відбувалося зі мною, да? Що діти співають пісню під час вігілії, а потім батьки відповідають. Місцеві традиції та культура вже стали частиною життя священика із Бразилії. Та за роки вдалині від дому отець Лукас переконався, люди однаково вірять в Бога всюди. І неважливо, де вони живуть – в різних країнах чи на різних континентах.